6:45. До вашої уваги перші факти вівторка. Доброго ранку. Україна продовжує вшановувати пам'ять жертв Другої світової. 8 травня 1945 року о 23-й годині Німеччина офіційно капітулювала. Тож увесь світ, а разом з ним і Україна цього дня відзначає День пам'яті та примирення. Напередодні головні офіційні заходи відбулися в Києві. Символом Дня пам'яті та примирення, також перемоги над нацистською Німеччиною, став червоний мак. У всьому світі цей день відзначають вже десятки років. Ми ж приєдналися до Дня примирення лише 2 роки тому, коли президент України Петро Порошенко підписав відповідний указ. Це в Росії. До 9 травня виголошують зараз гасло. Ми можемо повторити. А ми, як і вся Європа, прагнемо до того, аби подібного ніколи і ніде більше не трапилося. Відчуйте різницю. Можемо повторити і never again. Ніколи більше. Різниця є очевидна і носить цивілізаційний характер. Але що фітіль війни, що кнопка миру знаходяться в Москві. Вони і фітіль, і кнопка в руках людини, яка має імперські амбіції, яка полонена допотопними уявленнями про геополітику, просякнутою глибокою зневагою до міжнародного права. Ситуація у зоні АТО напружена. Один український боєць загинув, 9 поранено. За минулу добу 500 обстрілів, більшість з важкого озброєння. На Донецькому напрямку терористи гатять по Невельському і Троїцькому. Також не просто на околицях Луганського та Верхньоторецького. Традиційною гарячою точкою залишається Авдіївка. На Приморському напрямку з мінометів та стрілецької зброї накрили вогнем позиції наших захисників поблизу Павлополя. З артилерії гатили по Гнутовому та Водяному. У районі Новотроїцького активізувалися ворожі снайпери. На Луганському напрямку також працює ворожа артилерія, зокрема у Новозванівці. У штабі АТО кажуть, кремлівські найманці намагаються визначити позиції українських армійців. В основному це стрілкова зброя, гранатомети застосовуються, міномети. В принципі, найчастіше це спочатку стрілецька застосовується, а потім вже важче. У Південній Кореї сьогодні обирають президента. Нинішні перегони дострокові, їх призначили після усунення попередньої глави держави Пак Кын Хе через корупцію. Кандидатів 13. За результатами опитувань, фаворит – колишній адвокат, правозахисник Мун Дже Ін, голова партії Тобуро, яка раніше була опозиційною, а нині правляча. Йому 64 роки, він обіцяє м'якшу політику стосовно Північної Кореї, більше самостійності у відносинах зі США та реформи великих південно-корейських компаній, таких як Samsung. Очікується, що явка на виборах у Південній Кореї перевищить 90%. Я відчуваю, що не лише моя партія та я особисто. Усі громадяни хочуть змінити владу. І я вдячний тим, хто приєднався до нас. Сьогодні шанувальники Євробачення нарешті побачать виступи своїх кумирів. О 10-й вечора розпочнеться перший півфінал конкурсу. У ньому змагатимуться 18 учасників. України серед них не буде, як представники країни-господаря. Наші хлопці з гурту «Оторвальд» одразу потраплять у фінал, який відбудеться 13 травня. Загалом конкурсантів 42. Букмекери прогнозують перемогу Франческо Габані із Італії. До трійки фаворитів також потрапили представники Болгарії та Швеції. Київ, особливо фан зони, вже повні туристів. Усього очікується 20 тисяч іноземців. І наостанок про погоду. Сьогодні в Україні знову рясні дощі. Синоптики обіцяють опади у всіх без винятку областях. На заході від 8 до 14 із плюсом, значно тепліше на півдні тут до 20. Схожа погода у східних регіонах нашої країни. Дощитиме впродовж дня, можливі грози, зокрема у Харкові та Дніпрі. На півночі та у столиці до 14 градусів тепла. Одна трагедія, два погляди, чому Захід та Росія кардинально по-різному сприймають Другу світову, розбирався у своїй авторській рубриці Павло Казарін, ведучий програми «Ранок у великому місті». Дивіться далі і не пропустіть наступні факти о 7:15.